Світова прем'єра нового покоління Toyota RAV4. Подія сама по собі гучна. Але в Китаї японці вирішили зіграти по-своєму. Замість одного кросовера одразу два. І все це завдяки фірмовій стратегії двох партнерів, де Toyota працює одразу з двома великими місцевими виробниками. У результаті на ринок виходять дві версії того самого хіта – RAV4 від FAW Toyota і його близький родич Wildlander від GAC Toyota. Якщо здається, що це просто різні шильдики, ні, все набагато цікавіше. Це приклад того, як Toyota намагається встигати за швидкістю, з якою змінюється китайський ринок. А там, як відомо, оновлення відбуваються швидше, ніж будь-де. Тому локальні RAV4 та Wildlander отримали свої особливості та унікальні комплектації, те, чого у світових специфікаціях можна не зустріти. Наприклад, одна з відмінностей – силові установки. Для китайських покупців доступна як бензинова версія, так і гібрид. Тоді як глобальний RAV4 нового покоління пропонуватиметься лише у гібридній версії. Китайці ж, як і раніше, отримують вибір. І це один із головних козирів локальних моделей. Ну і, звісно, ціни. Тут все традиційно. Місцева збірка робить моделі помітно доступнішими, ніж їхні світові побратими, що в умовах украй конкурентного ринку відіграє величезну роль. Тож сьогодні розбираємо, чим саме здивували нові RAV4 та Wildlander у Китаї, які фішки вони отримали, і, звичайно, скільки все це коштує. Китайський ринок справді живе за своїми правилами. Тут важливим є не просто вибір, а відчуття, що кожен покупець зможе знайти свій варіант навіть серед моделей з однаковою технічною базою. Тому Toyota і розвела свої кросовери по різним таборам, щоб ніхто не переплутав. Новий RAV4 від FAW виглядає по-американськи грубо. Масивні чорні пластикові накладки, натяки на бездоріжжя, трохи агресії, що фактично запозичено з комплектацій Woodland та Adventure, за винятком рейлінгів на даху. А ось Wildlander від GAC грає в інший бік. Він ближчий до міжнародної версії RAV4. Акуратний дизайн, спокійні лінії, решітка радіатора у вигляді сот пофарбована в колір кузова і фари з подвійними доріжками ходових вогнів. Такий собі міський та зібраний образ. Гама кольорів також розширилася. Крім класичних, з'явилися модні сірі відтінки, а також доступні двокольорові варіанти із чорним дахом. До речі, в решітці радіатора і під лобовим склом вбудовані камери. Вони відповідають за роботу кругового огляду і всіх систем безпеки, про які розповімо трохи пізніше. Обидва кросовери можуть бути з 18 або 20-дюймовими легкосплавними дисками, залежно від комплектації. Бампери у них трохи різні, і через це загальна довжина відрізняється на кілька міліметрів. Так, Wildlander точно повторює розміри світової моделі – 4600 мм, а RAV4 від FAW Toyota на 20 мм довше. Урешті машини майже ідентичні. І китайська, і міжнародна версії побудовані на оновленій версії платформи TNGA-K, тому колісна база у них однакова – 2690 мм, як і ширина з висотою – 1855 та 1690 мм відповідно. Дорожній просвіт офіційно для китайської версії не вказаний, але, швидше за все, він залишився колишнім – 190 мм. Усередині китайських версій RAV4 і Wildlander основна відмінність від світових моделей – не дизайн, а технічна начинка. Якщо ви звикли до традиційних, досить консервативних салонів Toyota, тут є чим здивувати. Японці зрозуміли, щоб продавати машини в Китаї, салон повинен більше бути схожим на гаджет. Цифрова панель приладів тут оснащена 8,8-дюймовим екраном, а за бажанням можна отримати проєкційний дисплей розміром 26,4 дюйма. Мультимедійна система в базовій версії – 14-дюймовий планшет, а топові комплектації пропонують великий 15,6-дюймовий екран із ледь-помітними рамками. Для порівняння глобальні версії мають центральний екран на 12,9 дюймів та панель приладів на 12,3 дюйми. Але справа не тільки в розмірах, важливіша начинка.
Серцем системи став чіп Qualcomm Snapdragon 8155. Для Toyota це справжній крок уперед. Меню оформлене як на сучасних планшетах, трохи в стилі Huawei, все логічно та зручно. А голосовий помічник тепер розуміє живу мову та розрізняє деякі діалекти. А за станом водія стежить камера. Вона щитує міміку, може автоматично зменшити гучність музики під час дзвінка або попередити, якщо ви втомилися. Крім того, RAV4 тепер оснащений системою допомоги водієві Toyota SafetySense 4, власної розробки японського виробника, яка отримала ширші можливості та стала надійнішою. Це інтелектуальна система водіння другого рівня, яка вміє розпізнавати та реагувати більш ніж на 200 різних сценаріїв на дорозі. Четверте покоління SafetySense помітно прокачали. Кількість датчиків збільшили з 12 до 24. Роздільна здатність фронтальної камери зросла з 5,4 до 8,3 мільйонів пікселів, а дальність фронтального радара – з 200 до 280 метрів. При цьому кросовер отримуватиме по 4 оновлення повітрям на рік, так що система постійно вдосконалюватиметься. До четвертого покоління увійшли розширений адаптивний круїз-контроль, допомога при русі на низьких швидкостях, попередження про приховані перешкоди, система бачить пішоходів, велосипедистів і навіть погано видимі для людського ока об'єкти у темряві, а також автоматичне паркування, моніторинг сліпих зон та асистенти зміни смуги з функцією автоматичної перебудови поворотником, тобто технології, які роблять управління зручнішим та безпечнішим. Селектор коробки залишився звичним, але простір навколо нього помітно переробили. З'явилася швидка бездротова зарядка для смартфона на 50 Вт та USB-C-порти спереду на 45 Вт, ззаду на 15. Окремо варто відзначити центральний підлокітник. Його кришку можна зняти і перевернути, перетворивши на зручний міні-столик для перекусу. У топових версіях є панорамний дах, сидіння з напіванілінової шкіри з підігрівом та вентиляцією, двозонний клімат-контроль та 64-кольорове підсвічування салону. Плюс преміальна акустика та система ароматизації повітря. А багажник пропонує 515 літрів за другим рядом сидінь. У Китаї Toyota вирішила не поспішати повністю відмовлятися від ДВЗ. Базова версія оснащена 2-літровим атмосферником на 171 силу з крутним моментом 206 Нм, який працює разом із варіатором, що імітує 10 передач. Привід може бути як передній, так і повний. Час розгону до сотні поки не розкривають, але середня витрата палива заявлена на рівні 6,3 літри на 100 км для передньопривідної версії та 6,9 літрів для повнопривідної. Також на китайському ринку як RAV4, так і Wildlander пропонується із гібридною установкою на базі 2-літрового мотора. Сам двигун видає 152 сили та 188 ньютон-метр крутного моменту. До нього додали електромотор спереду на 113 сил та 206 ньютон-метрів, а також літій-іонну батарею, але її ємність поки не розкривають. Все це працює через безступеневу електромеханічну трансмісію, а сумарна потужність системи становить 196 сил. Середня витрата палива заявлена на рівні 4,6 літрів на 100 кілометрів. Топова версія – гібрид із повним приводом, який практично повторює глобальну модель. Тут вже стоїть 2,5-літровий бензиновий мотор на 185 сил та 206 ньютон-метрів, 2 електромотори із загальною потужністю 189 сил і 328 ньютон-метрів по одному на кожній осі, плюс невелика літій-іонна батарея. Сумарна потужність системи обмежена 237 силами. Такий гібрид також отримав безступеневу електромеханічну трансмісію та фірмовий інтелектуальний повний привід. Система вміє перерозподіляти до 80% тяги на задні колеса, що покращує керованість. Середня паспортна витрата палива заявлена на рівні 4,9 літрів на 100 кілометрів. Нове покоління кросовера RAV4 вже доступне для замовлення у Китаї.
Цікаво, що Wildlander позиціонується трохи вище. Його ціна варіюється приблизно від $22,5 до $31 400 залежно від комплектації та типу силової установки. RAV4 від FAW Toyota трохи доступніший – від $21 400 до $29 700. Для порівняння, у США гібридний RAV4 стартує з позначки $33 350, а у низці європейських країн – від 41 тисячі євро. Отже, у Китаї Toyota зробила ставку на адаптацію під місцеві реалії. Два близьких родича – RAV4 від FAW Toyota та Wildlander від GAC Toyota – демонструють, як один і той самий автомобіль можна перетворити на різні історії. Обидва залишаються знайомими за платформою та базовими характеристиками, але китайські версії отримали цікаві технічні фішки, яких немає у глобальних моделях. Це наочно показує, що Toyota уважно стежить за локальними ринками і готова адаптувати навіть популярні моделі під смаки та потреби конкретних покупців. У Китаї RAV4 та Wildlander демонструють, що один автомобіль може бути одночасно і знайомим, і новим, і залишатися своїм для кожного водія. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.